ділового раночку. Гарний настрій, діловий ранок в студії. Олександр Пірков, Анна Козлова і вся команда Первого ділового. Ми вже готові вас порадувати інтересними сюжетами, фактами і многим тим, що заставляє зробити ваш бізнес ярким і, звісно ж, наповненим смислом. Що ми сьогодні для вас приготовили? Дивіться сьогодні у діловому ранку. Світові автоконцерни вражають не лише новими моделями, але й рекордами залізних коней. Розглянемо кожну автівочку ретельніше вже за кілька хвилин. Аналітики оприлюднили перелік професій, які можуть зникнути вже до 2030 року. Гарячу п'ятірку розглянемо прискіпливіше. Головним винуватцем кардинальних змін на ринку праці назвали технології. Чи можна людей замінити ботами, вже зараз розкаже Дмитро Аркас. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків. Цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС. Спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Але про все це згодом. Покаже важные актуальные новости от информационно-аналитической службы Первого делового то, что вы обязаны просто знать этим утром. У Мінсоцполітики пояснили порядок розрахунку заробітної плати співробітників для забезпечення її мінімального розміру. До складу її не включаються суми середнього заробітку, які зберігаються за працівником на час відпусток, службових відряджень, підвищення кваліфікації, виконання цивільних або державних обов'язків, а також вихідна допомога і компенсації за невикористану відпустку. А обумовлено це тим, що зазначені суми є середнім заробітком працівника, а не його заробітною платою, що виплачується роботодавцем відповідно до трудового договору. Сьогодні відбудеться зустріч тристоронньої контактної групи. Сторони планують обговорити широке коло питань, у тому числі й політичних. Про це повідомив один із представників групи. За його словами, буде вирішуватися питання безпеки та звільнення українських заручників і політв'язнів. Обговорять також і Мінські угоди. Нагадаємо, що 22 лютого російська сторона зірвала відеоконференцію тристоронньої контактної групи, яку ж сама ініціювала. Україна спростить видачу віз і зменшить їх вартість. Про це повідомив державний секретар Міністерства закордонних справ Андрій Заєць. Так, 1 березня Кабінет міністрів розгляне нову редакцію правил оформлення віз в Україні. Серед основних нововведень – зниження тарифної ставки для отримання української візи. Зокрема, консульський збір буде зменшено з 85 до 65 доларів. Також передбачається можливість оформлення візи в спрощеному порядку для тих іноземних громадян, які вже раніше отримували українські шенгенські візи, а також візи США, Канади, Японії та Австралії. Водночас українці зможуть оформляти запрошення через нотаріуса, а будь-яка юридична особа оформляти його на персональному бланку із печаткою. Також нова редакція правил передбачає можливість оформлення віз в електронному вигляді. Кабінет міністрів України має намір сьогодні ухвалити рішення про порядок ввезення-вивезення товарів із зони проведення антитерористичної операції. Особливо це стосується вугілля, що видобувається на непідконтрольній території. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Необхідність прийняття рішень зумовлена організованою на Донбасі вугільною блокадою, яка призвела до повної зупинки поставок вугілля, що видобувається на непідконтрольній території. Європейці допоможуть модернізувати рибне господарство України в поточному році. У 2016-му Державне рибне агентство активізувало роботу з Норвегією, Естонією та Генеральною комісією з питань рибальства у Середземному морі. Про це повідомили у Держрибагентстві. Це є великий проєкт з наукових досліджень та технічної допомоги українській рибній галузі. Після того, як всі перевірки завершаться, буде створено ефективну систему контролю європейського зразка, яка має подолати браконьєрство та збільшити кількість риби. Без міжнародної торгівлі Сполучені Штати Америки не будуть великою державою.
Так глава світової організації торгівлі Роберто Азаведо застеріг президента Дональда Трампа від майбутніх торговельних війн і протистоянь. Саме так президент СОТ називає запроваджені Вашингтоном імпортні мита і інші торгівельні бар'єри. У короткостроковій перспективі це завдасть удару передусім по німецькій економіці. Та в глобальному вимірі американський протекціонізм шкодитиме передусім внутрішньому ринку, додає Азаведо. І радить замість обмеження конкуренції з-за кордону підтримувати національні компанії та підприємства інвестиціями в освіту. Від 180 до 190 доларів за тисячу кубометрів газу. В «Газпромі» озвучили ймовірну експортну вартість блакитного палива для Євросоюзу. Торік середньозважена ціна становила 167 доларів. За словами заступника голови правління «Газпрому» Олександра Медведєва, «Старий світ» лишатиметься пріоритетним напрямком для експорту російських енергоносіїв. І додав, торік частка «Газпрому» на європейському ринку зросла з 31 до 34%. Сьогодні Єврокомісія представить план щодо майбутнього Євросоюзу після виходу з нього Великої Британії. Так звану «білу книгу» зачитає президент відомства Жан-Клод Юнкер на засіданні Європарламенту. Напередодні з нею мали ознайомитись депутати. А вже 9 березня на черговому саміті ЄС лідери країн-членів блоку обговорять план Юнкера та розроблять дорожню карту Брекзиту. Що в них вийде, світ дізнається 25 березня під час спеціальної наради в Римі. Анечка, я поздравляю всех нас, всех телезрителей. Сегодня 1 марта, день весны, день предвкушения тепла, день предвкушения новых встреч. И, конечно же, прекрасная зелень не только вокруг, но и в карманах. Ты знаешь, ну, звісно, це дуже чудово. А в Ісландії сьогодні, 1 березня, день пива. І найголовніше, от я думаю, зараз, знаєш, ця новина така найкраща для чоловіків. Найголовніше, треба сьогодні от стільки пити пива, от скільки влізе в тебе. Ну, а абсолютно трезвые какие-то еще праздники и абсолютно трезвые в своих суждениях историки, которые отметили этот день важным событием, прямо сейчас в нашей рубрике «Хронограф». 1 березня, 1927 рік, Італія. Націоналізували Банк Італії. Утворено заклад 1893 року у результаті злиття трьох великих банків. Установа мала форму приватно-правової компанії. Криза банківської системи змусила уряд провести націоналізацію. Капітал банку у сумі 300 мільйонів лір поділено на 300 тисяч акцій. Почало роботу перше комерційне FM-радіо, станція W47NV. Тоді комплект обладнання такої студії коштував близько 200 тисяч доларів, а ось перша радіореклама з'явилася за 20 років до появи FM. 1922-го 10-хвилинний ролик обійшовся ріалторській конторі у сумі 100 доларів. 1947 рік. Почав свою діяльність Міжнародний валютний фонд. Того ж року Франція отримала перший кредит – 5 мільйонів доларів. За період свого існування фонд займався в основному фінансуванням дефіциту платіжного балансу. 2009-го МВФ виділив близько 175 мільярдів доларів різним країнам, у тому числі Україні. 1962 рік. Сполучені Штати Америки. Відкрили перший магазин торгової мережі Kmart. Компанію заснував Себастьян Крескі, котрий почав кар'єру із комівояжера. 1897-го Крескі познайомився із власником невеликої мережі магазинів, якому запропонував революційну, утім, геть не нову ідею. Так започаткували імперію магазинів економ-класу. 1966-го обсяг продажів становив мільярд доларів. Однак 2002-го через численні маркетингові помилки компанія збанкрутувала. 1977 рік. Сполучені Штати Америки. Банк Америки дав своїм кредитним карткам назву Visa. Для управління картками в Україні створили компанію Visa USA, за кордоном Visa International. Історія кредиток бере початок із 1914-го. До 17-х років американські банки втратили від карткового бізнесу майже 300 мільйонів доларів. Причина – недосконалість механізму такого кредитування. На першому діловому генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу – це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимось.
Куда бы вы сегодня ни отправились, но, по крайней мере, прекрасный повод увидеть, например, крепость в Каменец-Подольском в первый день весны. Какова она? Может быть, сделать красивые селфики, и, быть может, они будут памятные. В любом случае, по какой бы причине вы ни отправились в один из городов Украины, прогноз погоды в Украине с Анной Василевской будет вам полезной информацией прямо сейчас. В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Ганна Василевська. Далі дізнаємось, як буде у перший день весни – тепло чи холодно. Залишився тиждень до жіночого свята, чоловіки, прислухайтеся до бажань своїх коханих або просто колег. Їх вдячні посмішки вас зроблять найсильнішими в світі. І з приходом весни суттєвих змін у погоді поки що чекати не варто, зокрема у центральних областях. Максимальна температура у регіоні становитиме 10 градусів із позначкою плюс. Її зафіксують у Дніпрі. У цьому місті також буде ясно увесь день. В інших прогнозують перемінну хмарність. Погода на заході буде переважно похмурою, лише у Чернівцях подекуди прогнозують прояснення. Стопчики термометрів у Тернополі зупиняться на позначці плюс 6, це найнижча температура у регіоні. На градус сильніше повітря прогріється у Чернівцях. Найвищий показник зафіксують в Івано-Франківську – плюс 11. Ще тепліше буде у Сімферополі, там обіцяють 13 градусів вище нуля. У цьому місті, у Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві, сонце світитиме увесь день. В Одесі прогнозують мінливу хмарність. Вночі термометри показуватимуть близько 1 градусу із мінусом. На сході у темну пору доби буде трохи прохолодніше, синоптики обіцяють 2 градуси нижче нуля. В день термометри у середньому показуватимуть 6 градусів із позначкою «плюс». У Луганську та Донецьку буде ясно, у Харкові погода буде нестабільною, буде то хмарно, то сонячно. Зранку у Чернігові буде похмуро, після обіду погода стане краще. У цьому місті температура буде найвища у регіоні – 9 градусів із плюсом. У Житомирі погода буде на градус нижче, у Сумах обіцяють усього 4 градуси тепла. У Києві обіцяють мінливу хмарність, максимальна температура в день становитиме 9 градусів вище нуля. Вночі стопчики термометрів опустяться до плюс 1. Такою буде погода 1 березня. За місячним календарем це день роздумів. Не радять приймати відповідальні рішення і завершувати справи. Також гарно зайнятися співом чи будь-яким хобі. На цьому все. З вами була Ганна Василевська. На мені сьогодні вишуканий одяг від Monde Atelier. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно. Бачив новий випуск, черговий, журналу «Гроші». І ти знаєш, я от його придивлялася, я зараз собі обираю автівку, і от ця стаття мене дуже зацікавила. Називається вона «Розганяємося потроху». І про що вона? Українців лякають в 2017 році поверненням обов'язкового техогляду і високою ставкою спецмита для авто, завезених з Європи. Тож готуємося платити більше не лише за покупку автомобіля, але й за його утримання. От я тепер буду думати, що робити. Обирати автівку чи все ж таки почекати ще? Да. Увеличивает количество стрессов. Данная новость. Ты знаешь, Анечка, я хотел бы тебя немножко подбодрить. Вот появился тоже новый свежий корреспондент. И, в частности, статья, которая, мне кажется, будет интересна тебе, но и нашим телезрителям. В общем, она меня порадовала. В общем, порадовала своей сутью о том, что, в частности, рассказывает известный карикатурист, художник, аниматор Константин Бранзит. О том, что великие люди, которые именитые в мире кино, что они могут себе позволить. Вот какие у них льготы. То есть, а мы все знаем, что они великие. Так. Ну, соответственно, весь мир вокруг них должен быть в бриллиантах, в золоте. Ну, что на самом деле происходит? Статья называется «Над вымыслом слезами обольюсь». В частности, вот такая вот цитата. «Прежде всего о льготах. Это бесплатное посещение всяческих кинопремьер и праздников, в частности, банкетов.
пакетах. Ну, для наших братьев это было бы приятно. А пример, кстати, там куча, так как США – это страна кино. И ты понимаешь, это бесконечные приемы, бесконечные банкеты. Ну, то есть можно было сэкономить на еде. Можно еще одного гостя с собой взять, и это будет абсолютно бесплатно. Вау. То есть в прямом смысле льгота можете прокормиться, по крайней мере, на премьерах. Вот такая замечательная статья в свежем журнале «Корреспондент». Ты знаешь, ну, це дуже круто, що в світі разом з такими не дуже веселими новинами є такі цікаві позитивні новини. А от про що ще пишуть різні інші медіа, зараз дізнаємось в нашій наступній рубриці. Дивимось. Огляд преси на першому діловому. Цього тижня у популярних українських виданнях читайте про таке. Весна на порозі, а отже час обирати туристичний напрямок. Тижневик «Бізнес» пропонує звернути увагу на головне місто Фінляндії. Гельсінкі – харизматична балтійська столиця із не надто привітним кліматом, але душевними мешканцями. Експерти, котрі назвали місто в 2012 році всесвітньою столицею дизайну, кажуть, що Гельсінкі поєднує в собі гармонію оточуючої природи та досягнення високих технологій. В столиці Фінляндії гармонійно все, а не тільки природа з інноваціями. Тут знайдуть для себе розваги і шанувальники піших прогулянок, і шопінгу, і гастротуристи, і колекціонери антикваріату. Потрібно враховувати тільки примхи природи на березі холодного Балтійського моря. А детальніше про це читайте у тижневику «Бізнес». Сільське господарство зараз дуже прибутковий бізнес. Зернові культури та жири – одні з небагатьох позицій, експорт яких зберігся на рівні 2015 року або навіть показав зростання. Однак український агробізнес довгі роки розвивався екстенсивно, виключно за рахунок збільшення розміру оброблюваних земель та накопичення виробничих активів. Зараз вільної землі та потужностей дуже мало, вартість оренди паїв зростає, а політична нестабільність та кредитні ризики змушують добре подумати про доцільність масштабних інвестицій. В той же час високі технології все більше обживаються в аграрній сфері. Українські новітні розробки за характеристиками наближаються до брендових пристроїв, але за ціною можуть конкурувати з підробками з Піднебесної. Здивувати світ є чим. Журнал «Фокус» дізнався про точне землеробство та відібрав 4 приклади, орієнтованих на агросектор стартапів, які представив на 32-й сторінці в матеріалі «Не хлібом єдиним». Таким був огляд преси від першого ділового. Залишайтеся і надалі разом із нами і дізнаєтесь ще більше. В Україні на СТО виманюють на 30% більше грошей, ніж дійсно от коштує ремонт автівки. От таке помітили в Міжнародній організації захисту прав водіїв. Так, і ці внимательні люди з цієї організації відмітили, хто страждає більше. Ну, знаєш, звісно ж, страждають жінки та водії-початківці. І вони дуже обурені аналітикою, що не звертаються до суду люди. Вполне логічний вивод. А що відбувається ще в світі авто? І які виводи роблять автоаналітики прямо зараз в нашому обзорі? Дякую, Анно та Олександре. Усім глядачам «Ділового ранку» мої вітання. У студії Владислав Мороз. І у наступні 4 хвилини ви дізнаєтесь про найсвіжіші та найцікавіші новини автомобільного світу. Компанія Mitsubishi оприлюднила перші знімки нового кросовера. Французька Renault відродить легендарну модель. Перероблений у електрокар Chevrolet Corvette установив новий рекорд. Розпочнімо ж із концептуального електромобіля іспанської марки. Компактний хетчбек Fiat Mi отримав електричну версію. Прототип автомобіля на електротязі презентували на Всесвітньому конгресі електроніки у Барселоні. Дана модель – це дещо перелицьована іспанська версія електромобіля E-Up від батьківського концерну Volkswagen, що уже кілька років пропонується європейським покупцям. Як і його німецький родич, дослідний зразок отримав електромотор потужністю трохи більше 80 коней. Літій-іонна батарея має забезпечити машині пробіг до 160 кілометрів. На розгін до сотні хетчбеку потрібно понад 11 секунд. Поки автомобіль перебуває на стадії прототипа і призначений для тестових випробувань. Раніше ж від іспанської компанії повідомляли, що презентують свій перший серійний електромобіль у 2019 році.
Автовиробники продовжують інтригувати публіку напередодні Женевського автосалону. Ось і компанія Mitsubishi оприлюднила перші знімки нового кросовера Eclipse Cross, який в модельному ряді марки розташується на сходинку нижче за Outlander. Дизайн кросовера виконаний у стилі концепту, представленого 2 роки тому. Від прототипу серійний варіант відрізняється більш простим обвісом та оптикою. До моторної гами новинки увійде 1,5-літровий бензиновий турбомотор. Про його потужність інформації поки немає, однак відомо, що він працюватиме із повнопривідним варіатором. Також модель отримає систему розподілу тяги і гальмівного зусилля між колесами. Продажі моделі на європейському ринку почнуться наступного року. Компанія Renault також підігріла цікавість до своєї новинки. Автовиробник оприлюднив перші офіційні фото купе Alpine A110. Французька компанія вирішила відродити легендарний спортивний бренд. У дизайні добре помітні риси купе 1961 року. Вага автівки трохи більше тонни. За офіційними даними, двомісний спорткар зможе розігнатися до 100 км/год за 4,5 секунди. При цьому характеристики двигуна моделі автовиробник поки тримає в секреті. Початок продажів запланований на кінець року. Планують випустити не більше 2000 екземплярів. Майбутнім власникам доведеться викласти 55 тисяч євро за екземпляр. Ну і наостанок новина для прихильників американських спорткарів. Chevrolet Corvette Z06, перероблений в електромобіль, установив світовий рекорд швидкості серед подібних автівок. На дистанції в 1 кілометр 600 метрів модель розігнали до 306,5 кілометрів на годину. Екземпляр перевершив своє попереднє досягнення майже на 1,5 км/год. Корвет, оснащений силовою установкою із 2 електромоторами потужністю 600 кінських сил. Серійний суперкар комплектується 505-сильним 8-циліндровим бензиновим двигуном об'ємом 7 літрів. На цьому з автомобільними новинами поки що все. Залишайтеся із діловим ранком. Паливо в Україні вже коштує 1 долар за літр. Тем не менее, все-таки аппетиты украинцев в отношении топлива и затрат все-таки увеличиваются. А знаешь, что выкликает перевитрати палива? Ну, и мне кажется, это кондиционер. Не, Сашко, это тянушка на дорогах. 30%. Вот так. Ну, уявляешь? А как таким образом празднуют ли все-таки наши производители топлива, АЗС, празднуют ли праздник относительно того, что многие города Украины забиты и тянутся в пробках? Или, быть может, напротив, это сказывается негативно? Прямо сейчас мы узнаем из обзора топливного рынка Украины. Ціни на рідке пальне на автозаправних станціях у порівнянні з попереднім днем виросли, а от вартість газу практично не змінилася. Преміальний бензин з октановим числом 95 станом на 28 лютого у середньозважених показниках коштує 25 гривень 62 копійки. Найвищі середньозважені ціни серед материкових регіонів на ньому пропонували на Луганщині та Донеччині. З мережевих АЗС найдорожчі 95 плюс пропонували на Shell 28 гривень 77 копійок. Найнижчі ціни на найпопулярніший бензин зафіксовані у Чернігівській області та на Запоріжжі. Стабільно низька ціна тримається і на тимчасово окупованому півострові Крим. Серед найпоширеніших заправок найдешевшим преміальний 95-й був на Укрнафті за ціною 23 гривні 20 копійок. Станом на вівторок літр дизельного пального обійдеться водіям у середньому 22 гривні 15 копійок. Найбільшу ціну за нього просять на Луганщині та в Донецькій області. У мережах автозаправних станцій найдорожча солярка коштує на ВОК та ОКО за ціною 23 гривні 99 копійок. Найдешевші середньозважені ціни на важке пальне у Чернігівській та Сумській областях, а також автономній республіці Крим. Серед найпоширеніших АЗС найдешевший дизель коштував на Укрпетроль за ціною 20 гривень 90 копійок. Газ для автомобілістів станом на другий день тижня в середньозважених показниках по Україні коштує 11 гривень 48 копійок. Найдорожча середньозважна вартість серед материкових регіонів зафіксована на Луганщині та на Донеччині. Серед заправних станцій найбільше просять на Сокар 11 гривень 82 копійки. Найдешевшими ж цінами на скраплений газ відзначились у Криму, Черкаській та Рівненській областях. З мережевих АГЗС найдешевше продавали на UPG по 11 гривень 13 копійок за літр. Дивіться далі у діловому ранку. Аналітики оприлюднили перелік професій, які можуть зникнути вже до 2030 року. Гарячу п'ятірку розглянемо прискіпливіше. Головним винуватцем кардинальних змін на ринку праці назвали технології. Чи можна людей замінити ботами, вже зараз розкаже Дмитро Аркас. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо. Від
відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу, а це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Дивимось. Така собі цікава грошова новина. Американка прикрасила свою підлогу справжніми грошима. Клас. А надовго собирала? Ні, вона зробила набагато простіше. Вона розміняла 130 доларів по одному центу, приклеїла їх на підлогу та вкрила лаком зверху. Прекрасно. А от склеїть ли долар гривну? Зараз ми прямо і узнаємо в обзорі валютного ринку. І взагалі, що там відбувається? Гривня закрила міжбанк на рівні 27 гривень 20 копійок за долар. На вівторок заплановані платежі російських експортерів в обсязі близько 94 мільярдів рублів. Однак цього вже недостатньо, щоб надати рублю істотну підтримку. Курс євро-долар намагається відновитися в рамках корекції. Інвестори чекають виступ Трампа в Конгресі, особливо після озвученої у понеділок заяви про збільшення військових витрат на майже 20 мільярдів доларів. Нафта демонструвала незначне зниження. Вартість золота у вівторок знижується. Как ни парадоксально, а чехлы расширяют функции вашего планшета. Ну, в частности, Анечка, чехол со встроенным аккумулятором там дает серьезной жизни дольше твоему планшету. Ну, Сашка, ты знаешь, а разумный чехол від Apple, ось це диво. И компания выпускает, до речі, двобічні чехли. И в чем его фишка, что додатковый экран выпускается. И если двобічні чехли, то это два додаткових екрана. Оце я розумію диво. Фантастика. И это уже абсолютная реальность. Так, это же реальность. Что происходит еще в реальном уже мире гаджетов прямо сейчас в нашем обзоре?
И снова Китай впереди планеты всей. Там создан журналист, который пишет статьи за одну секунду. Можешь себе представить? Ты знаешь, Сашко, я думаю, що давай заглянемо в майбутнє і дізнаємося, на які професії вже не варто вчитися. Або от такий от робот потім в майбутньому, знаєш, тобі не сказала, а в нас же от є, і такий стоїть. І робить він це за одну секунду. Так, да, а не ти там за хвилин 20 або за годину. Тому давайте подивимося. Аналітики оприлюднили перелік професій, які можуть зникнути вже до 2030 року. Винуватцем кардинальних змін назвали розвиток технологій. Перелік складається з 57 позицій. Ми ж обрали п'ятірку найгарячіших. П'яту сходинку посіли турагенти. Українці все менше потребують їхніх послуг. Адже крім міжнародних сервісів, на зразок TripAdvisor існує і український аналог. Все досить просто. Варто зазначити дату та місце відправлення, визначити бюджет, і сервіс сам підшукає відповідні варіанти для відпочинку. А далі вже онлайн-бронювання та купівля квитків. Хоч на літак, хоч на потяг, хоч на автобус. На четвертій сходинці – фахівці, яких ми так не любимо, коли доводиться мати справу з нерухомістю. Це ріелтори. Є купа способів орендувати квартиру чи офіс в Україні без посередників. Від оголошень на спеціалізованих сайтах до звичних нам соцмереж. Хоч ріелтор і повідомляє, що угода за його участі гарантує більший захист, але частенько неприємностей не оминути. Заспокоює те, що на сервісах працює система відгуків і оцінок. Банківський службовець на третьому місці. Інтернет-банкінг дозволяє клієнтам цілодобово керувати рахунками, сплачувати послуги, відкривати депозити, переводити і отримувати кошти без походу в банк. А тепер останнє ноу-хау. Без участі банківського службовця можна і кредит оформити. Можна лише уявити собі, скільки операціоністів, касирів втратять роботу, якщо зараз нові відділення є звичайним приміщенням з купою терміналів. На другому місці – екскурсоводи. Звичайно, розповідь харизматичного гіда ніщо не замінить. Але отримати вичерпну інформацію про пам'ятки світу можна абсолютно безкоштовно за допомогою технологій. Навіть у музеях вам пропонують аудіозапис з екскурсією різними мовами. Що там вже про мегаполіси казати? Створені вже і аудіоекскурсії містами України. У столиці так можна помандрувати від станції метро «Університет» до Андрій. Ну а очолюють рейтинг зникаючих професій держслужбовці. Поява електронного уряду, сервісу замовлення держпослуг можуть кардинально поліпшити життя українців. Навіть зараз запити населення хоч і обробляють ті ж чиновники, але кількість відвідувачів, які сидять під кабінетами, значно зменшилась. А держслужбовці завдяки таким сервісам можуть обслуговувати більше людей. Щойно ми подивилися американський рейтинг, а от мені цікаво, що робиться в нас в Україні? А в частності, а що ще із компанії внедряється? Які компанії у нас є флагманами? І взагалі, наскільки ця технологія примінима к українцям, як клієнтам, і наскільки вона ефективна, і приносить ли вона прибыль? От ці і багато інші питання прямо зараз, Анечка, я адресую своєму гостю Дмитрию Аркасу, а тобі пропоную в цей момент відпочити. Ну, ти знаєш, з радістю. У нас вже в студії. Дима, доброе утро. Приветствую вас. Дим, вот самое памятное ваше утро. И чем же оно вам запомнилось? Это у нас традиционный вопрос гостям. Ну и всегда абсолютно оригинальный, традиционный ответ мы слышим от каждого гостя. Вот теперь ваш черед. Тогда постараюсь вас удивить, и зрителя, и вас. В 2009 году мы поехали с приятелем на его большом автомобиле Cadillac Escalade путешествовать и встречать Новый год в Европе. Доехали до самой северной точки материка, в Норвегии. Приехали ночью, гостиницы были закрыты, снег, град, то есть такая зимняя погода совершенно. Устали очень сильно, у нас еще колесо было пробито, мы ехали на запаске, поэтому решили, что надо заночевать. Подъехали к берегу, берег был красивый, где-то далеко там было видно море.
накатили по 50 и уснули в машине, согревшись в печке. Утром я выхожу, так сказать, доброе утро, с пассажирского сиденья открываю дверь, чтобы выйти, так сказать, пойти сделать утренние свои процедуры, и понимаю, что внизу обрыв, то есть метров 15, какие-то скалы, какие-то море, волны бьются, и я на одной ногой чуть ли не... То есть ночью машина шатала, если бы машина была более легкая, то мы бы проснулись точно не на берегу, а проснулись где-то там, и утро было совершенно недоброе. Поэтому я перекрестился, разбудил приятеля, мы включили задний ход, тихонечко-тихонечко, отъехали до обрыва, поняли, что реально доброе утро, и дальше у нас целый день все было хорошо. Просто такое робинзоновское утро по-настоящему. Прекрасно. Вадим, непосредственно теперь о вашей деятельности. Что такое чат-боты? Да? Начнем с простого. И почему сейчас об этом говорят? Почему это сейчас популярно? Ну, чат-боты — это такие программы, которые имитируют общение человека в чатах. Вот вы заходите на сайт знакомиться с девушкой, и вы не понимаете, кто там. Там может быть и девушка, это может быть и чат-бот. На этом бизнес очень здорово зарабатывает. Почему у них сейчас все говорят? Есть несколько причин. Первое, потому что все большие интернет-платформы, типа Facebook, типа Google, взяли чат-ботов на вооружение в виде там некого следующего маркетингового тренда. То есть чат-боты очень здорово оптимизируют общение бизнеса с клиентами. Можно зарядить чат-бот и с помощью одной программы общаться с большим количеством клиентов, потенциальных потребителей. Это одна составляющая. Вторая составляющая – люди сейчас все больше и больше общаются не в социальных сетях, а в мессенджерах. То есть мессенджеры стали популярнее социальных сетей, и потребители сидят в мессенджерах, поэтому бизнесу, естественно, нужно идти в мессенджеры, пытаться там цеплять своих клиентов. И опять же, нужно это делать не с помощью персонала, потому что один человек не может пообщаться с 10 тысячами одновременно, а с помощью автоматизации. Чат-бот как раз эту рутину автоматизирует. И третья причина – в Китае в последнее время, последние годы бум коммерции с помощью чат-бота, прям реально настоящий бум. Через чат-боты в мессенджерах продается все, что угодно. Поэтому эта история докатилась с Поднебесной до нас, до Америки, до европейского континента, в том числе и до Украины. И чат-ботов пытаются использовать как... Чат-боты — это способ, там, новый способ, ну, это новый интернет-магазин, я бы так сказал. Вот об этом мой следующий вопрос. Что делает чат-бот, что приносит прибыль? Собственно, чем он примечателен, почему он зарабатывает? Он автоматизирует продажи, если мы говорим про коммерческие чат-боты. То есть вы заходите в мессенджер, в том Viber или Facebook, да, Facebook Messenger, uh-huh. или в свой любимый WhatsApp. И одной кнопкой можете заказать то, что вы часто заказываете. То есть если вы там вечером едете, хотите дома получить свежую пиццу, которую вы забираете с ресторанчика, вам не нужно набирать, звонить, договариваться. А вы можете зайти, увидеть ту пиццу, которую вы обычно заказываете, нажали кнопку, и все, заказ пошел. Вы приехали, забрали горячую пиццу. Или другой пример, более понятный для нас, Уклон или Uber. Uber — это тот же самый чат-бот. То есть это уже украинские примеры, что у нас работает? Конечно, да? Но я бы привел пример международный Uber, который, по сути, один чат-бот, который очень классно заказывает такси. Это превратилось в многомиллиардную корпорацию. Вот он пример чат-бота для бизнеса. Что еще в Украине можно отметить? Если что говорить... сейчас работает уже как вот тот самый чат-бот, который приносит прибыль и, соответственно, полезен обществу? Если говорить про украинский рынок, то я привел бы три таких ярких кейса. Первый — это, наверное, известный всем чат-бот Заряна у компании Kyivstar. Угу. Он встречает потребителей в чатах, клиентов Kyivstar и не Kyivstar. Встречает в чатах, общается с ними. И часто, правда, они пишут, что это чат-бот. И за время внедрения этого чат-бота он автоматизировал, 10% колл-центра автоматизировал. То есть 10% колл-центров сейчас сегодня отрабатывает чат-бот. Если говорить про еще один пример яркий. Буквально в прошлом году появился чат-бот Open Data Bot, который позволяет бизнесу отслеживать состояние, юридическое состояние своих активов. Не произошло ли рейдерского захвата, не поменял ли кто-то там какие-то учредители права собственности, не произошло ли такого передела, который... Это такой автоматический чекер, да? Конечно. Угу. И третий самый распространенный кейс — это боты Приватбанка. На огромное количество людей пользуется Приватбанком. Приват24 — это же прорывная такая совершенно технология. И там на первой линии стоят чат-боты, которые пытаются понять, что вам нужно, и уже потом подключить к нужному к вам специалисту. Они убыстряют решение вашей проблемы. Дим, какая разница вот принципиальная? Ну, то есть чат-бот, так или иначе, все равно это некая загруженная библиотека шаблонов, обращений, да, реакций. Какая вот принципиальная разница между стремящимся в разработке человеческим интеллектом и чат-ботом? И насколько эта вот грань сейчас она уже сужается, а, быть может, напротив, расширяется? Это классный вопрос, потому что чат-боты нужно понимать для себя. Это просто интерфейс. Если так обобщить. Да. Вот есть интерфейс в мессенджере, там происходит диалог.
И это есть чат-бот. Самые простые чат-боты, они кнопочные, как вы сказали. Это шаблон, где загрузил «хочу пиццу» и эту пиццу получил. Но если мы придаем интеллектуальную составляющую для чат-бота на типа распознавание естественного языка, понимание намерений, то вы можете написать «я хочу пиццу с ананасами, чуть-чуть подогретую к определенному времени». Этот чат-бот может распознать ваше намерение, распознать естественный ваш язык. Это уже определенная интеллектуальная составляющая. А еще если дальше идти, то чат-бот может проанализировать ваше настроение и попытаться вам предложить к пицце еще какой-то там, то, что называется в бизнесе, апсел. А как насчет сегодня там, какого-то там особого топпинга, особого десерта к пицце? Который... Сейчас, Дима, уже есть это в мировой практике чат-ботов? Конечно, есть. К тому, что он, чат-бот, шагает и понимает, он, например, там условно юмор, или он генерирует юмор? Всем известный пример Siri. Это как раз чат-бот с интеллектуальной составляющей, у которого есть характер. Если вы спросите у Siri, почему Земля круглая, то Siri не будет объяснять, почему. Он скажет: «Ха, а что ты спрашиваешь? Ты же знаешь сам». Или вот еще один из чат-ботов, чуть такой политический юмор, который сделали мои приятели, называется «Версус». Если у него спросить, какая зарплата у президента Украины, то чат-бот не ответит, какая зарплата, скажет: «Я прослезился». Ага. То есть так вот. 29 марта в Киеве состоится первая украинская конференция, и вы там будете делать доклад о чат-боте. Чат-бот конференции, да. Да. Вот о чем будет ваш доклад? Откройте. Вот. Мой доклад будет о том, что нужно смотреть дальше, чем за чат-боты, что нужно не просто пытаться с помощью чат-ботов автоматизировать работу людей и забрать у работы людей, а нужно с помощью чат-ботов увеличивать продуктивность людей. То есть чат-бот не способен распознать все вопросы, но чат-бот способен ответить на самые часто распространяемые, часто задаваемые вопросы, после чего он должен очень быстро переключить человека на оператора, если он не разбирается в каких-то вопросах. Решение, которое сейчас я строю, мой стартап, с международной платформой, которая оптимизирует коммуникации бизнеса с клиентами в цифровом пространстве. Наш чат-бот выполняет такую функцию. Когда к оператору приходит вопрос, появляется подсказка чат-бота на этот вопрос. Чат-бот дает готовый ответ, который оператор может либо в чат отправить, либо подправить. Таким образом, он быстрее отвечает на вопросы. Таким образом, скорость работы человека конкретно оператору увеличится в 1.5-2 раза. И самую рутину выполняет чат-бот, а творческая работа остается человеку. А вот не повлияет ли развитие чат-ботов, по вашему мнению, на условно говоря, на рынок труда вот этих интеллектуалов? Потому как это первая ступень, вот условно те самые простые вопросы, это для многих молодых специалистов была первая ступень. Абсолютно верно, он повлияет. Нужно для себя понимать, каждый, кто смотрит, должен понимать, что автоматизация, роботизация, чат-боты повлияют на рынок его труда, и что для себя нужно делать. Вот я для себя это понял еще пару лет назад. Я понял, что нужно в этом разобраться, и нужно это поставить себе на вооружение. Нужно брать чат-ботов, которые помогают мне быть эффективнее, подключать их к себе, и таким образом быть конкурентнее, чем другие, таким образом ускорять скорость своей работы, таким образом сбрасывать в себе рутину, оставив себе время на более творческие задачи. То есть... Раньше люди ездили на лошадях, потом начали ездить на автомобилях. Как повлияли автомобили на то, что меньше стало работать для тех, кто обслуживал лошадей? Конечно, повлияли, но какой прогресс у человечества был? То есть роботизация, автоматизация – это все прогресс. И нужно просто понимать эти тренды, использовать их себе на благо. Угу. Дим, огромное вам спасибо за этот по-настоящему живой разговор человеческий. Вам спасибо. О том, что, в общем-то, дышит уже в спину. И то, что становится сегодня абсолютно стало реальностью, и уже сложно отличить, где с тобой говорит бот, а где включается человек. Приглашайте еще. Хорошо, спасибо большое. На здоровье. Мешканець Нью-Делі відправився у медовий місяць до Риму один. Почему? Уявляєш, його дружина втратила свій паспорт, а от шкода їм коштів, він вирішив, щоб не втрачати ці кошти, коли вони за путівку віддали, він відправився один до Риму. Але, знаєш, настільки ця новина набрала багато лайків, що влада, так би мовити, змилувалася і дуже швидко зробила і дружині його паспорт, і дружина...
наздогнала, так бы мовить, человека. Класс. Так. Мне очень нравятся индийские, в данном случае, ну, скажем так, люди при власти. Они даже здесь почувствовали какую-то болливудскую романтику. Так. Прекрасно. Если вы, быть может, планируете не одиночно и даже не в рамках своего медового месяца, а исключительно по делам, поездку в Рим, вам нужно знать, что нужно с собой взять в эти весенние дни. Быть может, пригодится вам зонт, а быть может, солнечные очки, кто знает. А вот ответы прямо сейчас вам даст Оксана Орда. Прогноз погоды в деловых столицах мира. Она знает, что рекомендовано взять с собой в одну из деловых столиц мира. Вітаю! В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на перший день весни. А поки перейдемо до новин. Ціни на нове житло у Пекіні майже не змінюються. При цьому нові квартири у більшості міст Китаю дешевшають. Нині житло у Шанхаї, Самині, Женшені та Накіні коштує приблизно на 0,5% менше, ніж минулого місяця. А тепер про погоду. Переважно похмура погода зустріне тих, хто поїде у ділові столиці Європи. Парасолі можуть не знадобитися лише гостям Мілана. Там, окрім відсутності опадів, обіцяють також сонячний день. У Брюсселі, Лондоні та Амстердамі буде хмарно зранку до вечора. Сіре небо пануватиме над Нью-Йорком увесь день. Попри це, у цій діловій столиці Америки буде доволі тепло. Синоптики обіцяють близько 17 градусів вище нуля. Усього до позначки плюс 5 піднімуться стовпчики термометрів у Вашингтоні. У Торонто прогнозують 12 градусів із плюсом. Також температуру зафіксують і в Пекіні. Повітря у Токіо прогріється на 2 градуси сильніше. У столиці Японії прогнозують мінливу хмарність. У Делі буде сонячно і дуже тепло. Термометри показуватимуть аж 28 градусів з позначкою плюс. Найвища температура у ділових столицях Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту і Саудівської Аравії становитиме 25 градусів вище нуля. Її зафіксують у Дубаї. На градус прохолодніше буде у Каїрі. У Ріяді та Абу-Дабі прогнозують плюс 22. У головному місті Єгипту обіцяють дощ. У перший день весни у більшості ділових столиць світу буде похмура погода. Та це не привід для поганого настрою. Навпаки, усі ваші справи мають завершитися успішно. Цього вам і бажаю. Экс-главе Центробанка Испании предъявлено обвинение за IPO Банкия, которое еще было совершено в 2011 году. Это четвертый банк в стране. Сколько втратило? 1 миллион евро. Более того, все-таки привлекли еще и к ответственности не только его, но и людей, которые входили в экономический блок правительства страны. Вот такие вот решения могут быть в прозрачной юридической стране. Ну, а как это повлияло на фондовый рынок не только Европы, но и Украины в частности? Прямо сейчас узнаем из обзора фондового рынка. Фондові ринки Азії трохи зміцнили свої позиції в очікуванні виступу Дональда Трампа в Конгресі. Фондові ринки Європи злегка підросли. Фондові ринки України завершили торги змішано. Індекс UX знизився на 0,19%. Індекс PFTS зміцнився на 0,04%. Серед блакитних фішок росли тільки акції Центренерго. Серед аутсайдерів відзначилися Моторсіч і Райфайзен Банк Аваль. Фондові ринки Росії впали. Фондові ринки США знижуються. Основні індекси відступили після того, як Dow Jones Industrial Average протягом 12 сесій поспіль оновлював історичні максимуми. Подібне зазначалося лише двічі за останні 120 років. S&P 500 у понеділок також досяг нового історичного піку, а NASDAQ знаходиться неподалік від світового максимального значення.
дивіться далі у діловому ранку. Куди піти, аби навчитися чи відпочити? Напередодні вихідних це питання небуденне. З нашої рубрики «Афіша» ви дізнаєтесь про корисні виставки, тренінги та інші заходи розвитку себе і бізнесу. Та просто цікаві події, що ми рекомендуємо відвідати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Я намагаюся не приймати рішень, які залишають мене байдужим. Джейк Нікель, засновник Streetless. Самого доброго, позитивного и, конечно же, весеннего утра желает вам вся команда Первого делового. Генеральный партнер программы – компания Lost Call Net. Сейчас пришло время для пятерки важных и актуальных новостей из всемирной паутины от интернет-партнера Первого делового компании «Урайнформ». Вітаю, в ефірі ТОП-5 від «Урайнформ». Фахівці «Укртрансгазу» зафіксували істотне падіння тиску в російській ГТС на газовимірювальній станції «Суджа». Замість обумовлених контрактом 60 атмосфер, він складає лише 49. Про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Станом на 1 лютого загальна сума заборгованості з виплати заробітної плати в Україні зросла на 6,5%. Загалом вона склала майже 2 мільярди гривень. Про це повідомляє Державна служба статистики. Сенат Сполучених Штатів Америки затвердив Уілбура Роса на пост міністра торгівлі. 79-річний фінансист отримав голоси навіть від демократів. Відзначимо, що його особистий капітал становить 2,5 мільярди доларів. Міжнародний валютний фонд спростував інформацію, що перемовини з Україною відкладаються через можливість відставки Валерії Гонтаревої. Про це повідомила прес-служба фонду. Угорщина не збирається дотримуватися квот ЄС прийому мігрантів. Про це повідомив міністр закордонних справ цієї країни Петер Сіярто. Уряд має намір дати прихисток тій кількості біженців, яка не вплине на рівень життя угорців. Це був ТОП-5 від «Урайнформ». Більше інформації на порталі агенції. Компания Toshiba рассчитывает получить прибыль 8,8 миллиарда долларов от продажи своих микрочипов. Весь пакет? Ну, да. Ну, пока не решили, в частности, какую сделку и чем она будет закрыта, каким образом. Но вот, по крайней мере, такие прогнозы сейчас существуют. Ну, а что происходит еще в других компаниях и на иных рынках, прямо сейчас в обзоре компаний рынков. Угоду про скорочення видобутку нафти підтримали всі країни-члени ОПЕК. Про це заявив генеральний секретар картелю Мохамед Баркіндо. Він переконує, за два місяці поступового урізання добової норми виробництва найгірше для ринку вуглеводнів уже позаду. Тож тепер найголовніше – зміцнити задану тенденцію. Нагадаємо, з початку 2017 року Організація країн-експортерів чорного золота узгодила, що доби видобуватимуть на 1 200 000 барелів менше. Окрім членів ОПЕК, до ініціативи вперше за 8 років долучилися ще 11 нафтових країн поза межами картелю. Вони скоротили добову норму на 600 тисяч барелів. 7 мільярдів доларів інвестує в малайзійську економіку Саудівська Аравія. Відповідний договір підписали прем'єр-міністр Малайзії Наджиб Тун Разак із саудівським королем Салманом. Згідно з угодою, виділені кошти підуть на будівництво нафтопереробного заводу. Його спорудять в одному з південних малайзійських штатів. Очікувані потужності майбутнього підприємства – 300 тисяч барелів на добу. Працювати завод почне вже в першому кварталі 2019 року. Окрім цього, Ер-Рияд і Куала-Лумпур підписали ще 4 угоди про співпрацю в галузі торгівлі, трудових ресурсів, освіти і науки. Нарешті працювати разом домовились і державні новинні агентства. Вони обмінюватимуться інформацією. Поголів'я великої рогатої худоби в Україні рекордно знизилося. Про це повідомляє Продовольча і сільськогосподарська організація ООН. Чисельність великої рогатої худоби на початок 2017 року склала 3 мільйони 675 тисяч голів, що є найменшим показником за усю історію спостережень.
Прогнозовано, скорочення поголів'я призведе до зменшення обсягів виробництва яловичини. Водночас виробництво м'яса, птиці та його експорту навпаки може зрости. Зазначимо, раніше повідомлялося, що в низці областей зафіксовано осередки спалахів пташиного грипу, і кілька європейських країн вже відмовилися від поставок з України. Україна збільшила експорт цукру. Вітчизняні підприємства за сезон цукроваріння, який стартував у кінці серпня минулого року і завершився на початку січня поточного року, експортували майже 350 тисяч тонн цукру, що в 33 рази більше в порівнянні з аналогічним періодом. Про це повідомили у прес-службі Міністерства аграрної політики та продовольства. Загалом у 2016-му на 25% збільшилося площі під цукровим буряком, на 30% – виробництва цукрової сировини та на 40% – виробництва цукру. Скандал в англійському футболі. Воротар Сатона може сісти у в'язницю, знаєш за що? За те, що він під час матчу їв пиріг. Ну, я не знаю, трошки дивно. Ну, може людина настільки любить солодке, що от, ну, не може. Ну, можна було б так подумати, Анечка, но здесь більше трагічного, чем смішного. Дело вообще не в пироге. Дело в том, что, в принципе, просто одна в линии ставок был включен поедание пирога. Ну, 1:9, в частности, ставка была такая. И кто-то сделал эту ставку. И таким образом, в общем-то, ну, букмекеры отреагировали, и сложилась ситуация, что это по-настоящему мошенничество. Потому как дело не в пироге, а в том, как будет вести себя вратарик, дальнейшее развитие. И вот сейчас одна из комиссий, ну, по азартным играм ведет расследование этих ставок и этого букмекерского, ну, абсолютно нечистоплотного поведения. Какие еще скрытые или открытые скандалы происходят в мире спорта прямо сейчас в нашем обзоре? Вітаю усіх, хто доєднався на часі огляд спортивних новин. Українська тенісистка продовжує перемагати на міжнародних турнірах. Головний тренер Арсенала не спокусився на 30 мільйонів. МЮ активізувався у боротьбі за іспанського хавбека. Ну а розпочнімо із переходу нападника «Динамо» до китайського клубу. Нападник «Динамо» Жуніор Мораєс продовжить кар'єру у Тяньцзинь Цюаньцзянь. 29-річний форвард виступатиме у китайській команді на правах оренди, інформує офіційний сайт київського клубу. Угода розрахована до закінчення сезону. За підсумками сезону 2016 року китайський клуб став переможцем першої ліги чемпіонату Китаю. І новий сезон, який стартує 4 березня, розпочне у суперлізі. А от головний тренер Арсенала Арсен Венгер не спокусився грошима із Китаю. Як інформують західні медіа, 67-річному наставнику запропонували у неназваному китайському клубі 30 мільйонів фунтів окладу на рік. Утім, Венгер вирішив залишитись вірним Арсеналу. Якби французький наставник погодився на пропозицію, то став би найбільш високооплачуваним тренером планети. Мсьє Арсен міг вдвічі перевершити актуального лідера серед тренерських зарплат Хосепа Гвардіолу. Жозе Моуріньо не проти воз'єднатись із своїм колишнім підопічним. Манчестер Юнайтед приглядається до ситуації 29-річного іспанського хавбека Франсеска Фабрегаса. Футболіст має солідну пропозицію із Мілана, але сам волів би залишитись у Челсі. Експівзахисник Арсенала у своєму 300-му матчі в АПЛ забив гол і віддав асист. Загалом в активі нападника 3 голи і 7 гольових пасів у поточному сезоні. Але у команді він є лише одним із резервних гравців. Фабрегас навіть відверто зізнався, що перестав розмовляти із гравцями Челсі, коли надійно присів на лаву запасних. Перша ракетка України Еліна Світоліна вдало розпочала захист свого чемпіонського титулу на турнірі в Куала-Лумпур із призовим фондом понад 200 тисяч доларів. У матчі першого кола вона з легкістю обіграла представницю Південної Кореї Чан Суджон із рахунком 6-2, 6-3. Ця перемога стала 250-ю для українки за часів виступів у WTA. У другому раунді українка зустрінеться із японкою Нао Хібіно. Нагадаю, минулого вікенду Світоліна виграла свій другий турнір цього року. У фіналі престижних змагань в Дубаї наша співвітчизниця перемогла Каролін Возняцький із Данії. Це дозволило їй встановити український рекорд і увійти до топ-10 тенісисток планети. На цьому у мене все. Побачимося із спортивними новинами вже завтра. Я ж у свою чергу передаю слово колегам. Ну а діловий ранок на першому діловому триває. Доброго всім ділового ранку. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу – це стрілець, козиріг, водолій та риби. Дивимось.
стрільці. Ваше основне завдання – доробити те, що ви останнім часом відкладали. Надалі відкладати справи не варто, інакше проблем не уникнути. Козероги, сьогодні вам належить досить довго з'ясовувати з вашим керівником, хто ж з вас правий. Прагніть бути об'єктивними і розсудливо оцінювати як ваші, так і його пропозиції. Водолії, якщо ви вирішили почати свій власний бізнес, цей день стане найвдалішим для того, щоб зробити перший крок. На початковому етапі зірки рекомендують вам заручитися підтримкою впливової людини. Риби, сьогодні з усіма справами ви впораєтеся за кілька хвилин, а решту часу сміливо можете розкладати паціянси, чаювати і читати улюблені книжки. Зірки обіцяють вельми приємний день. Открой весну или, по крайней мере, начало весны отпразднуй на вейп-экспо Киев-2017. Ну, вот такой призыв. Протестировать, в общем-то, всякие там вейп-гаджеты можно уже с 4-5 марта на одном из каких-то стендов, ну, который, в общем-то, выставка пройдет в Киеве. Ну, в частности, я думаю, что человек любой может открыть для себя, что это такое. Ну, и, конечно же, протестировать любой девайс. Вот, ты знаешь, взагалі-то весной открывается дуже багато різних шоу, виставок. І куди піти взагалі-то цими вихідними? Що подивитися та чому повчитися, ми дізнаємо зараз з нашої афіши. Давайте подивимося. Google знає все і може все. І навіть перетворити вас на мільйонера. А заважає вам дістатися такого успіху одне але. Ви не знаєте, як користуватися безліч сервісів. З 2 по 9 березня власникам бізнесу, які власноруч ведуть аккаунт Google AdWords, розкажуть, як отримати максимальну кількість цільових показів? На що звернути увагу при оптимізації аккаунту? Відповідатиме на питання буде сертифікований фахівець Google AdWords, яка провела більше 300 рекламних кампаній Google. Хто ж він, сучасний лідер в українських реаліях? Які риси йому притаманні? Чому лідери 5-річної давнини йдуть у небуття? Чому топ-менеджери в Україні не відповідають вимогам у європейських компаніях? Відповіді на ці питання ви дізнаєтесь 7 березня від Юрія Козія та Марії Насєткіної. Кращих проектних менеджерів України за версією Ukrainian IT Awards. Виховуйте в собі особистість самі. З 10 по 12 березня Київ перетвориться на європейську столицю екстремальних видів спорту. Останні моделі мотоциклів, велосипедів та інших засобів пересування у мегаполісах можна тепер не лише побачити під час презентацій, але й протестувати. Ну а якщо ви не зможете якийсь скейтборд на крилах відірвати від серця, то замовите його шаленими знижками. І це не кажучи вже про численні спортивні гаджети для мобільних приладів. Зустрічайте весну яскраво! Большое вам спасибо. Ну вот, наше деловое утро, в общем-то, достигло своей логической точки. Дальше начинается ваш деловой день. Мы желаем вам в нем больших свершений, побед или, по крайней мере, весьма разумных решений, которые, быть может, даже станут историческими для вашей компании. Ну, все это утро для вас работали Анна Козлова, Александр Пирков и вся команда Первого делового. Забегая вперед, Анечка, скажу, что завтра у нас кинодень. У нас будет очень интересный гость, по-настоящему человек, творящий музыку для кино, которое, в общем-то, неотделимо от того впечатления и той эмоции, которую мы получаем от того прекрасного, что называется синематограф. Настоящий кинокомпозитор. Ну, я, звісно, приєднуюсь до всіх твоїх бажань нашим глядачам, але от я не прощаюся, тому що сьогодні о 20:10 в нас буде випуск «Агроновини», де ми дізнаємось, як, наприклад, відрізнити органічні продукти, саме от, які ми купуємо в супермаркетах, від неорганічних за маркуванням. Буде дуже цікаво. Не пропустіть. До встречи.